В Мукачеві вирішили своєрідно боротися з неплатниками за комуналку, а саме водопостачання та водовідведення. Адреси боржників та суми заборгованостей надрукували на білбордах міста з красномовним підписом «Вами пишається громада міста». Зі слів керівника ММКП «Мукачеводоканал», боротися саме таким методом з боржниками їх надихнув приклад Калуша. Порадившись з юристами, вирішили й мукачевців таким чином спонукати розрахуватися за спожиті послуги. Спочатку на сторінці комунального підприємства у соціальній мережі Facebook з'явили адреси і суми всіх, хто боргує більше 1000 гривень. На 5 білбордах вже оприлюднили інформацію про топ-100 найзлісніших боржників. Хочу сказати, що паралельно юридичний відділ надсилає листи з попередженням. Згідно з законодавством, ми даємо термін місяць, щоб люди могли подумати свої, упорядкувати відносини з водоканалом, сплатити борг. Після цього буде у нас вже йти конкретні дії, а саме будуть їздити наші екскаватори, машини, ми будемо механічно відключати людей від водовідведення і водопостачання, де буде можливо. Деякі оприлюднені суми просто вражають – 50-60 тисяч гривень боргу. Залишається лише здогадуватися, скільки років люди користувалися водою та каналізацією і не сплачували за це. Загалом мукачівці боргують водоканалу більше 16 мільйонів гривень. Хочу зазначити, там, де дуже великі борги, я думаю, що це буде дуже важка справа. Тому що згідно нашої статистики, ті, що від 1000 і трошки більше, ті сплачують. Тому що подати, допустимо, судовий позов коштує 1700 гривень, так що це не актуально. Великі борги – це буде наша дуже головна біль, але ми мусимо їх визначити. Тому що я хочу, щоб містяни також знали, з ким живуть, хто в них сусіди і чому ми так, допустимо, маємо таке погане становище в водоканалі. Мукачівці ж по-різному ставляться до дій водоканалу. Хтось підтримує, комусь байдуже, а хтось засуджує, мотивуючи за високими тарифами, а тому неспроможністю оплатити послуги. Взагалі, як думаєте, варто таким способом боротися? Може і варто, треба пробувати. Різні варіанти підходять, правда? Так що хтось буде на них дивитися, хтось – ні, я приїжджав мимо, я не бачу. Ні, треба. Чому? Заплатіть половину. Водоканал має заплатити? Да. За воду, за... За що мають то платити? Раз довжний, значить мають платити. Списки боржників не треба було би, значить, оприлюднювати, але знаходити якимись іншими способами. Ну, можливості людей, напевно, не такі на даний час, щоб розраховуватися за все. Але хотів сказати би одне, що у людей, яких немає лічильника, все-таки підняли досить високу суму оплати. Треба, щоб платили, ні, за воду. Тобто ви позитивно оцінюєте? Я позитивно. Загалом невідомо, чи вплине на боржників експеримент, чи буде їм ніяково перед сусідами та родичами, адже, очевидно, саме на це розраховують у водоканалі. А може, навпаки, на комунальне підприємство чекають судові позови та розгляди, на які, напевно, гроші неплатники знайдуть.